Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібралися родичі, друзі, побратими, аби попрощатися з офіцером Юрієм Михайловим. Юрій Михайлов родом з Миколаєва, закінчив Львівську академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Служив за контрактом 1,5 місяці. Командував механізованим взводом 3-го батальйону 28-ї окремої механізованої бригади. 22 серпня 2021 року під час ворожого обстрілу отримав поранення несумісне з життям. Я його теж знав до служби, тобто ми пересікалися в академії. І він мені показався дуже відповідальною людиною. Тобто я, в нього посада така, командир взводу. Тобто він зразу рішучий і він готовий до бою. Дуже важко, тому що людина тільки прийшла, місяць послужила і вже втрата молодого лейтенанта перспективи. Тобто йому служити і служити було ще. Перспективи великі. Особовий склад до нього вже привик. Юрію Михайлову виповнився 21 рік. Ріс сиротою. Виховувала хлопця бабуся, згадує його тренер з важкої атлетики Валерій Тюник. Юра тренувався у нас. Юрій в нас тренувався. Прийшов до мене у 13 років і аж до вступу в академію. Склав перший дорослий розряд, брав участь у чемпіонаті України. Дуже дисциплінований, він ріс без батьків. Його виховувала бабуся. І завдяки спорту ні в яку погану компанію не в'язався. 21 рік, молодий, ще нічого в житті не бачив. Йому б жити та жити. Поховали Юрія Михайлова на міському кладовищі на Алеї Героїв. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.